Село Ростоцька Постіль знайти можна хіба що за допомогою мапи, GPS або ж підказок місцевих. Жодних вказівників при дорозі. Так само складно відшукати самостійну сільську раду. Як виявилось, вона знаходиться в пристосованому приміщенні. В сусідніх кабінетах відділення зв'язку, ФАП, сільська бібліотека та клуб. Вражає, що будинок взагалі без дверей. Сходи розвалені, а всередині на стінах та стелі пліснява. Працівники сільради не на камеру кажуть, приміщення, де мала бути сільська рада, віддали під школу. Як то кажуть, все найкраще дітям. А самі змушені тулитись в цій стерені будівлі. Хоч з боку дороги вона виглядає ще більш-менш пристойно, з іншого фактично розвалюється. Та можливості відремонтувати будинок тут, на жаль, не мають. Ще одне болюче питання для села – погані дороги, та й його самостійно ніяк не вирішити. Як показує практика інших населених пунктів області, збагатити сільський бюджет можна, якщо створити спроможну громаду. Голова Великого Березного вважає, лише після об'єднань можуть відкритись перспективи для віддалених гірських сіл. Однак розуміються тут далеко не всі. Найближчі сільські ради, такі як Забрідська сільська рада, як Стричавська сільська рада, які, напевно, не маючи фінансового ресурсу достатнього для розвитку, не для утримання апарату управління сільських рад, а для розвитку, прийняли рішення на своїх сесіях про відмову у проведенні процесу об'єднання, створення нашої єдиної громади з центром Великому Березному, мотивуючи тим, що їм стане після того життя набагато гірше. Нещодавно провели громадські збори і в селі Ростоцька Постіль. Тут думки розділились. Були проведені громадські слухання або обговорення по питанню добровільного створення громади із центром Великому Березному в Ростоцько-Постільській сільській раді. Присутні проголосували «за». Разом з тим на сесії депутати не підтримали ідею, не прийняли рішення по добровільному об'єднанню, що є якась така правова колізія. Якщо громада вирішила, то мало бути технічне просто прийнято рішення, ну технічне фактично, яке би було прийнято на основі якраз рішення загальних зборів. Мотиви тих, хто не підтримує ідею об'єднання, голова селища не розуміє. Назвіть плюс, який на даний час існує у вашій громаді, яка недофінансовується, яка має на зарплату лише кошти на половину року. Скажіть, що при об'єднанні, або яким чином при об'єднанні той плюс стане мінусом до громади? До громади, де нема дороги, де розсипається, де валиться будинок, клуб по-нашому, де немає жодної перспективи. Децентралізаційна реформа на Закарпатті стартувала кілька років тому, і перші створені ОТГ вже можуть похизуватись своїми досягненнями. Громади отримали додаткові фінансові ресурси і змогли їх використати. А тут роботи не початий край, кажуть місцеві, і коштів на все явно не вистачає. По-перше, треба дороги зробити, сільську раду, і клуб ось все розвалює. Бюджет був сільської ради більший, щоб це все змінило. Селяни розуміють, у віддалених гірських селах є усі перспективи для розвитку зеленого туризму, та без відповідної інфраструктури його розвивати не зможуть. У нас красивий є Яворник, ниже Яворника є приют красивий для туризму, є там чан може віддихати, паритися може навіть. Однак старше покоління до якихось змін ставиться байдуже. Про мене няй вже буде, як хоче. Молоді няй рішають, а стара я вже не волюшна. Рішати судьбу не нічого. Так чи інакше, децентралізаційна реформа на Україні стартувала, і цей процес вже незворотний. Поки об'єднання відбуваються добровільно, та чи буде так і надалі. Тож варто зважити усі за та проти і обрати правильний шлях для розвитку.